8 квітня близько 17 години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Курчатова, 115. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить складська будівля з переробами пластика. До місця виклику відразу було направлено 5 автоцистерн, подано 5 стволів на гасіння. Пожежу оперативно ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Серед причин, що розглядаються, можлива причина виникнення пожежі – горіння сухої трави на відкритій території і розповсюдилась пожежа на складську будівлю. Старший помічник начальника чергової зміни, підполковник служби цивільного захисту Левандовський Олексій Петрович.